У стінах облдержадміністрації, де вручали ордери на квартири сім'ям загиблих бійців АТО, скорботна тиша. Нові оселі цим родинам дісталися надто дорогою ціною. Сліз присутні не приховують. 8 ордерів на нове житло вручав голова облдержадміністрації Вадим Меріков. За його словами, на придбання житла було виділено більше 10 мільйонів гривень державних коштів. На самом деле ми продовжуємо дану програму постройки і приобретення жилля для воєнослужащих, інвалідів, які участвовали в зоні бойових дій. У нас ще в плані приобретення одна квартира. Це за державні средства. Ми всю програму виконали, і я не хочу хвалитися, але, як мені здається, що ми майже єдині в Україні, хто повністю використав ці кошти. За словами губернатора, у бюджеті на 2016 рік планується закласти необхідні кошти, аби програми соціальної підтримки для бійців АТО та їхніх родин працювали. Луїза Єрьоміна, Руслан Чернялис, МСН.